триває позиційна атака хокеїстів пітерської команди. Кидок, повороток, добивання не відбулося, на щастя, тому що трішки втратив позицію Гарячевських. А це пішов, класно пішов, зараз гол! Блискучий просто рейд Олександра Матерухіна завершується взяттям воріт хокейного клубу ВМФ. Браво! Браво! Олександр Матерухін, про якого я говорив сьогодні, що не надто переконливо він виглядає, можливо, на тлі своїх партнерів. Подивіться, який силовий обіграв, щоб водка і з незручного боку ключки вганяє. Це одна з найкращих шайб взагалі. Ну, не знаю, не тільки цього місяця, а й всього чемпіонату. Так сміливо пішов в обіграв в такому матчі, коли рахунок нічийний 3-3.